Бізнесмен чи управлінець, губернатор чи народний депутат? Незважаючи на те, що призначення Андрія Путілова новим головою облдержадміністрації було заздалегідь прогнозованим і очікуваним, навколо цієї кандидатури цілий тиждень точилися дискусії серед херсонських журналістів. Одні збирали компрометуючі матеріали з біографії, інші намагалися усіляко їх оспорити. Як відбувалася перша зустріч новообраного очільника Херсонщини – відеосюжет далі. Прощавай, Верховна Радо, здрастуй, губернаторське крісло. Андрій Путілов прицелюдно заявив, балотуватися у народні депутати цьогоріч він не збирається, натомість займеться відродженням Херсонської землі. Замість нього у парламентських перегонах братиме участь представник його команди, нинішній депутат Херсонської міської ради Андрій Гордєєв. Саме на цю людину новий губернатор робить великі ставки і переконаний, громада Херсонщини підтримає його кандидатуру. Це молодий патріот, який має два высших образования, сам родом с Белозерского района, депутат городского совета, который мне человек, которому мне стыдно отдать округ, где меня поддержали люди. Просто не стыдно. Губернатор призначений, а значить, незабаром відбудуться кадрові зміни. Хто представлятиме команду нинішнього голови облдержадміністрації, Андрій Путілов тримає це в таємниці. Єдине, що розповів, приблизно за тиждень Херсонщина має дізнатися імена нових управлінців. Я буду опираться на молодежь, буду опираться на молодую, на тех ребят, которые уже себе сделали в жизни, которые там в 32 года, это доктора наук, в 35 лет, люди, которые руководили предприятиями, которые создали себя сами, которые получили образование за рубежом, люди, которые с европейским направленностью. Усе буде прозоро. Ці слова Андрій Путілов повторив неодноразово і додав, співпрацюватиме з усіма політичними силами, які налаштовані на відродження та розвиток Херсонської області. З корупцією ж він планує жорстоко боротися і перші результати пообіцяв вже за місяць. Мы пришли для того, чтобы не допустить больше этого. Мы строим европейскую демократическую державу. І тому у нас є європейські стандарти. Маючи за плечима управлінський досвід великим підприємством, новообраний губернатор триматиме промисловий вектор розвитку. Андрій Путілов вірить у те, що майбутнє нашої області неможливе без відродження цієї галузі. І перший крок, який очільник регіону планує для цього зробити, це відновити повітряні шляхи Херсонщини. В ближайше время проведемо аудит нашого Херсонського аеропорту і постараємося, розумієте, к сожалению, потеряли время. Одно дело начинать возрождение аэропорта весной, когда у нас есть еще спрос со стороны туристов, а с другой стороны сейчас осенью. Так что наша задача – это прежде всего сделать аудит, привлечь специалистов в этом направлении. Подібні зустрічі з журналістами Андрій Путілов планує проводити якомога частіше. Губернатор також стане ближче і до простих громадян. Віднині працюватиме його телефонна гаряча лінія, куди зможе звернутися кожен житель нашої області та повідомити про свої проблеми або висловити претензії до роботи чиновників.